вітіскоп. Лузери гран-при Австрії відкривають цей список на третьому місці Кімі Райкконен. Скільки вже можна чекати прогресу від Кімі? Не знаю, чи дочекаємося. 8 гонок програно Алонсо, 6 кваліфікацій із 2, відставання 30 секунд від напарника по конкретному гран-при. Безліч пояснень, чому він їхав повільніше, але немає головного, чому він не досягає прогресу із цим болідом Феррарі. Адже завдання гонщика – це зрозуміти, як іде його болід, підлаштуватися під цей болід і показувати максимальний результат. Алонсо це дає, Кімі Райкконен не дає. І я не знаю, чи буде давати взагалі в цьому сезоні. Антигероєм гонки номер 2 назву Темі Рафена, людина, яка головна серед представників мотористів в Формулі 1, моторист Рено. Один мотор Рено із першої десятки – це Дані Рікардо, 8-ма позиція. Мотор Рено, точніше електроніка, але це все це один блок, відмовили на боліді Себастьяна Феттеля. Можливо, проблеми були подібні і на болідах Торо Росо, які теж обидва зійшли. І саме на цій трасі яскраво було видно, наскільки Рено не допрацювали взимку перед цим чемпіонатом. І згадуючи те, що саме ця компанія наполягала на введенні нових моторів в Формулі 1, видається доволі символічно, що саме вони найгірше готові до чемпіонату. І головним антигероєм гонки я назву Льюіса Хемілтона. Він з одного боку провів, можливо, один з найкращих стартів, які ми бачили в цьому сезоні, з 9-ї позиції на 4-ту за перше коло. Він скоротив відставання, яке, можливо, було б значно більшим від напарника по команді. Враховуючи його стартову позицію, він фінішував другим, мінімізував втрати, таке інше, але він сам себе поховав. Тобто він став героєм вже на тлі того, що він сам став антигероєм в кваліфікації. Дві помилки Льюіса Хеймлтона під тиском напарника по команді, безумовно, коштували йому перемоги в Австрії, скорочені відставання в чемпіонській гонці і, головне, психологічної переваги, яка і досі залишається на боці Ніко Росберга. Вітіскоп. Спортивне відео.